Фізичних і всяких інших факторів, і від швидкості підняття боєздатності Збройних сил України, тих бойових частин, в першу чергу, які на передку знаходяться. Воно ж по-різному все відбувається. Якби влада була в наших руках, і ми мали можливість приймати рішення відповідальні так, по цьому напрямку, я думаю, що з мінімальними втратами звільнити Донбас можна було б за 2 роки. На сьогоднішній день. З мінімальними втратами. Ви вважаєте, що він вирішиться буде силовим методом, чи буде рішення політичним? Я говорив вже про комплексність, власне, і про міжнародно-правові стосунки, і про діяльність спецслужб, і про інформаційну війну. І, звичайно, вже я не вірю в те, що Путін віддасть Донбас, ну, просто так. Хіба що там у них в Росії почнеться щось таке, що вони просто їм не до того буде, і вони вийдуть звідти. Таке можливо теж. Але при тому всьому я все ж таки прихильник того, що у нас мав би реалізовуватися хорватський варіант, про який я вже згадував. Тобто підготовка нормальна, потім проведення миттєвої операції, перекриття кордонів і так далі. Воно би, якби не ударні угрупування Росії на кордоні, за межами Донецької і Луганської областей, звичайно, що цю операцію вже можна було би провести. Тут сил вистачає. У них ці 2 армійських корпуси. Перший, другий, кажуть, що правда, вони там третій резервний Ростовської області формують під ці операції. Ну, якби ті не втручалися, то ми б їх розгромили. Тобто сили засобів було б достатньо. Ну, згідно з тим, що цю війну можна було перебороти швидше диверсійними групами і меншими операціями? Безумовно. Ми про це неодноразово говорили, що якби ті ж самі сили спеціальних операцій на самих початках особливо були підготовлені, то зачистити ту наволоч можна було в елементі. Я сам перший бій мав 20 квітня 2014 року, ми блокпост під Слов'янськом зачищали, хоч у нас там інше завдання було, але нарвались на той блокпост, відповідно провели операцію. Це були тоді ще реально бандити, наркомани, шушера, яку можна бітами було розганяти. Надо було по 2 рожка набрати, відповідно блокпоста ми зачистили, далі не могли піти, бо підкріплення підійшло і прийшлось відходити. Але при тому всьому це було абсолютно реально. Або Красноармійськ, як ми брали під контроль, нам вистачало там 2 сотні автоматників, щоб взяти населений пункт під контроль. ЗСУ, блокпости стояли навколо, просто-напросто то виконували. Це можна було робити, Донецьк можна було не віддати. Так, тож видно, що договорняк був, відпустили практично Гіркіна, та, які по чистому полю колонами прийшли собі. Одні пішли в Горловку, другі пішли в Донецьк, таким чином в містах мільйонники практично вже почали будувати оборонні рубежі. Або як теж перше перемир'я тоді після обрання президентом пана Порошенка, пам'ятаємо, як вони почали різко заливатись бетоном, як спеціалісти з Росії приїхали по інженерній справі, і якщо до того доволі легко було взяти будь-який населений пункт, а потім вони почали вибудовувати нормальну систему оборони. І у нас по сьогоднішній день в військах є проблема з інженеркою, власне, нас випереджають. Ми це і під аеропортом Донецьким бачили, як вони швидко тільки зайняли рубіж, мить уриють, вриваються туди, а нашим баблом, так би мовити. Ну, нашим не було чим, земля зовсім інша. Ну, там по-різному. Мої вкопуються і ложками. Слідше, будь ласка.